Привіт усім! Це порада вам від вищих сил на теперішній час. Саме необхідне. І в нас 4 позиції. Перша, друга, третя, четверта. Оберіть, будь ласка, свій камінчик, свою позицію. І коротенько пораду для вас. Це необхідно зараз, просто зараз знати. Для того, щоб рухатися далі. Ті, хто бажає отримати особисту консультацію, внизу в описанні під відео я лишаю свій номер телефону, пишіть Viber, Telegram. Також відкритий набір на навчання Таро. Якщо б ви хотіли навчитися трансформувати себе за допомогою такої класної... Щас. Енергії як Таро, да? Такий класний інструмент, який допомагає реально багато чого усвідомити, допомагає в житті бачити, знати інше, допомагає себе пізнати, допомагає заробляти кошти, влаштовувати бізнес навіть свій. Звертайтеся також за номером телефону. Зараз якраз відбувається набір 19 вересня, початок, місця 10 чоловік. Тому 10 місць у мене є. Вже перші бронювання почались, тому приходьте, буду рада допомогти, якщо вам подобається, як я дивлюсь карти. І хочете теж це знайти в собі. Ну що, дивимось, хто вибрав першу позицію, порада для вас на теперішній час. Вам сказано так, навчіться наповнювати саму себе через друзів, через знайомства, через зустрічі, через кайфушечки якісь, да? Довіра і жіночий простір. Отак от. Знаєте, що ви переможець в будь-якому випадку і наповнюєте себе позитивною енергією ставлення до себе. Тобто, як ви ставитесь до себе, це допомагає вам наповнити себе. Так. Давайте, не буду забирати, хай вам таке лежить. Друга позиція, порада для вас на теперішній час. Для того, щоб призвати в своє життя те, чого ви так сильно хочете, вам необхідно повірити в себе і починати проявляти свої здібності. Все те, що ви вмієте, все те, що ви знаєте, пора уже світитися. Да? Що означає світитися? Світитися – це значить маякувати Всесвіту, що ви Всесвіт, я готова, я можу, я хочу, я знаю. І тоді вас побачать. Повірити в свої сили. Мах. Я можу все. Більше людей про вас повинні дізнатися. Показуйтесь, виходьте в світ. Через свої знання, через свої можливості, через свої якісь, давайте так скажемо, через свої таланти. Проявляйтеся, тоді Всесвіт вас побачить. Так, третя позиція. Якщо у вас, дивіться, якщо у вас є проблеми з фінансами, вони будуть вирішені тільки в тому випадку, коли ви перестанете бути жмотом. А ви повинні зрозуміти, усвідомити свою силу, сила ваша в щедрості. Сила ваша в тому, що скільки віддаю, стільки отримую. Що означає віддавати? Ваш ресурс накопичується в тому випадку, коли ви з радістю... Ну, дивіться, якщо в нас закон такий, я є ти є я, тобто люди, які приходять в наше життя, вони нам відзеркалюють і відображують нас. Відповідно, якщо людина, от, наприклад, тут людина, яка грає на вуличні музиканти, наприклад, да, це теж один із... Один із варіантів, один із реальностей, де я. Тобто в мене теж це є, я теж можу так. А це теж мій прототип. Тобто я кину гроші, типу як подякую за те, що от я такий крутий, я така класна. А це, якщо ви зрозумієте, про що я маю на увазі. Приходить до вас кур'єр,
І ну дайте їм йому там на 20 гривень більше. Ви це 20 гривень даєте ніби собі, тому що вони будуть повертатися до вас з різних істочників. Чим більше ви вкладаєтесь, чим більше ви віддаєте, просто так, від того, що ви ресурсна особистість, ресурсна душа, ваша сила заключається в вашій щедрості. Чим більше ви віддаєте, ну не в ущерб собі, звісно ж, а для себе. Не із чувства нужди, не із чувства, що бо так треба, а із чувства я хочу віддатись. Навіть якщо у вас є кредити, якісь у банку кредити, да, зверніть увагу на те, що для вас було б дуже круто, коли ви віддаєте ці кошти, оплачуєте не з позиції я віддаю, а з позиції я плачу банку гроші. Я вкладаюся в себе. Да? Тобто вибрати максимально позитивний ісход для себе, а не негативний варіант. Поміняти мислення і зрозуміти, що ваша сила в вашій щедрості. Так. І четвертий варіант. Що тут у нас? Якщо у вас щось не виходить, знайте, будь ласка, що ви на правильному шляху, не опускати руки, не розчаровуватися. Ви завжди з підтримкою, вищі сили завжди з вами. І на вашому шляху зустрінуться люди, моменти, ситуації, які допоможуть вам, якщо ви будете вірити в це, максимально в це вірити. І ви повинні в це вірити, в себе вірити, в свою удачу, свої таланти, якщо це робочий аспект, у вас все вийде, не опускайте руки, значить зараз поки що треба заспокоїтись і пропрацювати своє мислення. А якщо це стосунки, то знайте, будь ласка, що цей подарунок для вас вже йде. От він, мужчина, бачите, стоїть з подарунком. Тобто відкрий мені двері, дозволь мені, впусти мене в своє життя. Да? Тобто, якщо ми чекаємо роботу, якщо ми чекаємо кошти, якщо ми чекаємо вихід на новий рівень, дозволь це зробити собі, просто відкрий двері. Відкрий двері – це означає бути відкрита до всього. Не закривайся, не сиди в низьких вібраціях, в низьких енергіях. Низькі енергії – це тоді, коли я ніхто, я нічтожество, в мене нічого не виходить, все як завжди. А висока вібрація – я можу все, я шикарна, я красива, я успішна, я талановита. От це наповнює. Отак от. Такі от поради. Таке коротесеньке, гарне відео для вас. Люблю. Надіюся, що ці зараз для вас поради були актуальними і важливими почути саме зараз. І до зустрічі. Сьогодні буде ще одне більш змістовне відео. Все, люблю.